11 мільйонів тонн твердих побутових відходів накопичується щорічно в Україні. З них лише 3% спалюються чи переробляються. Вся решта розподіляється між майже 6 тисячами сміттєвих полігонів, 99% з яких не відповідають міжнародним стандартам. Така невтішна статистика змусила нарешті українських парламентаріїв перейти до рішучих дій. Схвалена урядом національна стратегія управління відходами до 2030 року повинна забезпечити перехід до економіки замкнутого циклу, де відходи знову стають сировиною для економіки. Одним кроком є робота над національним планом реалізації стратегії і регіональними планами. Ця робота вже почата, і Міністерство екології працює з обласними державними адміністраціями і з органами місцевого самоврядування над підготовкою цих планів. В Євросоюзі, в свою чергу, зазначають, прийняття в Україні відповідних законів і перехід до економіки замкнутого циклу вже в перші роки скоротить викиди на 5%. Крім того, створить нові робочі місця. Наприклад, вивезення сміття на сміттєзвалище створює 6 вакансій, утилізація і переробка – вже 36, а от повторне використання ресурсів – 296 робочих місць. Також і бізнес може заощадити значні кошти. У випадку з компаніями в Євросоюзі вони можуть щорічно заощаджувати близько 600 мільярдів євро. До прикладу, наводять Велику Британію. Зараз там оборот сміттєпереробної індустрії становить 12 мільярдів доларів щорічно, а майже 3 тисячі підприємств забезпечують роботою 70 тисяч громадян. Урядовці кажуть, Україна також має великий потенціал. Відтак, згідно з новою стратегією, передбачається створення до 2030 року 800 сучасних потужностей для переробки вторинної сировини, зменшення загального обсягу захоронення побутових відходів з 95 до 30% та перехід половини населення на розподільне сортування. Кількість сміттєзвалищ повинна бути зменшена. Відповідальність місцевого самоврядування, не тільки споживача, а місцевого самоврядування повинна бути підвищена. І таким чином просто зібрати можливості для того, щоб інвестор міг прийти в конкретну точку і запропонувати вкладення інвестицій і саме головне виробництво з сміття як енергетичного ресурсу того чи іншого виду енергії. Плани амбітні. Проте результат буде залежати від кожного українця. Адже люди повинні змінити ставлення до відходів, бізнес впровадити новітні технології, організацію збору та сортування сміття, а держава – максимально сприяти бізнесу у цьому.